So please, the next presentation by Maria Labibazane and other participants. So, are you ready? Okay, thank you for the opportunity. It's an honor to be here to present our paper. Good morning, everyone, and good afternoon from Indonesia. Я дуже рада бути з вами сьогодні тут. Всім доброго ранку. Вітання з Індонезії. Okay, this is our paper, Accessibility of UIN Sunan Kalijaga Library for Students with Disabilities and Evaluation. Тож, назва моєї презентації – доступність бібліотеки Державного ісламського університету імені Сунана Каліджаги для студентів з обмеженими можливостями. I will start with Indonesia. According to data from Indonesia, have more than 900,000 people with disabilities, and this is our concern. That because you know that people with disabilities face often challenges, like. Розпочну з вступної такої частини. На даний момент, за статистикою, в Індонезії нараховується більш ніж 900 тисяч людей з обмеженими можливостями, і це, ну, є дуже нашим великим хвилюванням та занепокоєнням. Такі люди, вони часто стикаються з різноманітними викликами в житті, в повсякденному житті мають певні складнощі та високі ризики для здоров'я, включно з соціальною, ну, такою ексклюзією, скажімо так, незалученістю до соціального життя. Sure, people should expect to start their quality of life as Bangkok and Manchukuo states. Також зазвичай люди з обмеженими можливостями спостерігається тенденція, що вони мають нижчий рівень якості життя. And to face is to for the people with disabilities, so there are many constitutions that concerning the people with disabilities, right? And Indonesia, we have the Constitution number 8, 2060, say that people with disabilities are expected to be defined the same role and human rights as other citizens. Проте, за нашою конституцією, люди з обмеженими можливостями захищені законом і мають право жити з такими ж громадянськими правами, як і решта громадян Індонезії. And in the library, we have public library manifesto to cover by UNESCO and FIFA. They state that library play a crucial role in providing information and services for all users, including people with disabilities. Щодо роботи в цьому напрямку публічних бібліотек, то хочу зазначити, що бібліотеки відіграють визначну роль в забезпеченні інклюзивною інформацією та інклюзивними послугами всіх своїх користувачів, включно з людьми з обмеженими можливостями. And accessibility for disabled users is even stated more clearly in the standard for disabled users developed by UNFPA in 2005. Щодо взаємодії бібліотек та людей з обмеженими можливостями, то питання доступності для людей з обмеженими можливостями, які є користувачами бібліотек, вже більш-менш чітко визначено в стандартах надання послуг для користувачів з обмеженими можливостями, які представлені ІФЛА. In our campus, we actually we are under inclusive campus as per institution, so we have to provide services that accessible to students with disabilities. Тож, бібліотека нашого Державного ісламського університету надає, проведши певне дослідження, надає послуги, які доступні до студентів з обмеженими можливостями. We have 96 students with disabilities with various types of disability, and also we have three lecturers with disabilities.
Тож для того, щоб визначити, як найкраще надавати послуги, ми визначили типи користувачів в залежності від їх обмежених можливостей. Ну, можете побачити, що є люди, користувачі, які з поганим зором, з поганим слухом, з розумова відсталість, певні ментальні проблеми тощо. So this interview answer questions to what extent does the library, the companies of share library meet the accessibility standards for users with disabilities to prefer as well. Таким чином, спочатку виникло питання, наскільки може бібліотека нашого університету надати таку доступність згідно зі стандартами для користувачів з обмеженими можливостями. And for the objectives, so I will answer the questions, uncover the extent to which the PPN student disability has met the accessibility standards set by. Ну і для того, щоб розробити такі послуги, запровадити такі інклюзивні послуги, ми вирішили підтягнути їх до стандартів, розроблених ІФЛА. And the second is to inform others of the group. Тож, наступним нашим кроком було визначення тих сфер, які потребують покращення. And for the nation, this is qualitative growth. Ми використовували в нашому дослідженні різні методи, такі як метод якісної оцінки, метод збору даних. And for data collection, we observe the library and environment, and also interview with students with disabilities. And we ask for three main areas, as we can see from the table below. З приводу методу збору даних, згідно з вказівками ІФЛА, ми розподілили всі послуги, да, і всі сфери, які ми маємо покращити в нашій бібліотеці, за трьома критеріями: це фізичний доступ, це медіаформат і це комунікації та послуги. The roughly area, the first is physical access with three standard, and then the second media products with media collection. We have two standard and for sufficient communication we have six standards. Та таким чином було визначено за цими критеріями ті сфери, які потребували регулювання в нашій бібліотеці. Okay, some discussion. Physical access, there are three items that we need. Тож, з приводу фізичного доступу до бібліотеки хочу пройтися по декількох пунктах. Перше, що біля бібліотеки є достатньо велика паркінгова зона для велосипедів, для машин. Проте не було такого міжнародного символу для людей з обмеженими можливостями. І хочу зазначити, що наразі є вільні зони навпроти головного входу, які можуть бути використані в якості паркувальних місць для людей з обмеженими можливостями. And this is the area of library. We have a big enough parking area for bicycle, motorcycle, and bus, but we don't have a sign with international symbol for the disabled. І також ще додам, що до центрального входу є свободний такий доступ, який є просторим для того, що ну і без будь-яких перепон, а також він оснащений дуже гарним освітленням. And also there are areas in front of the door that we also Все це в сукупності створює такі перші умови для надання більш-менш свободного доступу до бібліотеки, як перша частина фізичний доступ до простору. And so easy to get to the front door as the access to
it because it's too spacey. There's no paper around it, and with offending people, I think this is too. Так, ну наразі перейдемо до обговорення наступного аспекту. Okay, and this is the address. The building has RAM, so it's easier for people to check to get to the library using this area. Також ви можете бачити, що будівля бібліотеки вона оснащена такими підйомами, які не круті та не слизькі, і вони доступні для людей на інвалідних візках. So this is the whole result for the this element for the outside area. Most of the elements have been met, except for the railing at the side of the ramp and for the parking area without international symbol, and also for accessible for games. Так, ну до яких же результатів ми прийшли з приводу зовнішнього простору території бібліотеки? Так, якщо за табличкою слідувати, то із усіх стандартів, які мають бути, в нас на даний момент поки що немає достатніх паркувальних місць з міжнародними символами для людей з обмеженими можливостями. І також немає поки що домофонів для людей з поганим слухом та так. Okay, and let's get into the library. As we can see from the picture, the front door is white, so this is for half new segments. Easily get it. Щодо вже наступного кроку, це як саме зайти в бібліотеку, то є вільний доступ для всіх користувачів, які пересуваються на інвалідних візках. Хоча в бібліотеці немає автоматичного такого, ну, автоматично працюючих вхідних дверей, проте протягом часу обслуговування, то є вільний доступ для людей, як я вже сказала, на інвалідних візках. І також цей вхід він безпечний для людей з поганим зором. Тобто, виключена повністю можливість там, що вони не помітять дверей, які зроблені зі скла тощо. Sorry, I will skip Yes, please. Yes. Okay. And this is for the stair. We have a safe stair because the stairs have the contrast color, so it's safe for the user because we don't have elevator, so this is the only way to get to the upper floors. Так, ну і рухаємося далі. Тож на першому поверсі в нас облаштована спеціальна кімната, такий куточок своєрідний для людей з обмеженими можливостями, там, ну, для їх як організації тощо. На другий поверх, з другого по четвертий поверх, ці поверхи, на жаль, вони не є в доступі для більшості користувачів з обмеженими можливостями. Проте одна категорія таких користувачів з низьким зором, вони можуть спокійно туди дістатися, працювати. Тобто для таких користувачів всі умови є. Сходи всі вони марковані контрастними кольорами. Тож для людей з поганим зором це безпечно. Вони можуть безпечно ходити. Okay, so this is the first level. So the accessibility, we get in level. We have three elements that do not meet the criteria because it support elevators and we don't have this facility.
І також, як ми попередню табличку вже бачили, так, по стандартах ІФЛА, то і тут бачимо, які результати в нас наразі щодо доступу вже в саму бібліотеку для людей з обмеженими можливостями. І на даний момент нам не вистачає таких спеціальних знаків, які ведуть до ліфтів, а також в ліфтах не вистачає гарного освіщення, гарного світла, так, потужного світла, а також знаків шрифтом Брайля, щоб люди могли використовувати. Також ліфти поки що не забезпечені синтетичною мовою. І, на жаль, на даний момент немає в ліфтах кнопок, які були б доступні для людини, яка сидить на інвалідному візку. Okay, so this is the picture for accessible material connection for the foot top is wide enough for child to sit there, and also for the door we have a silent noise and grill. And for the children room, this is the special room for people for using disabilities. They can access services at the same place, and the place is for talking На цьому слайді ви бачите декілька прикладів доступу до послуг та матеріалів в нашій бібліотеці. От, наприклад, перша картинка демонструє, що між полицями книжковими є великий простір, що людина на інвалідному візку спокійно там розташується. На другому фото ви бачите позначки шрифтом Брайля, так, на кімнаті дамській або чоловічій. І третє фото – це от той куточок для людей з обмеженими можливостями, про який я казала, де вони там можуть позайматися, просто там перебувати. Okay, I will go through this because I think I have to get shorter. So I will go through the information format. We have a collection for people with visual impairment by providing stock of paying books that can be accessed in this online. Так, ну там ті слайди я трішечки пропущу, щоб час зекономити. Перейдемо одразу до праці нашої роботи в медіаформаті. Є доступними електронні так звані книги, що розмовляють. Вони доступні онлайн за посиланням, які ви бачите. Доступні також для людей з погіршеним зором. And also Braille books for people with visual impairment, and we also have computer with screen reader software for brain to access electronic books, and also we have adaptive keyboard for sound helpful to brain users. А також у нас є книги шрифтом Брайля, а також комп'ютерне забезпечення спеціальне для сліпих користувачів. І також комп'ютери оснащені такою адаптивною клавіатурою, яка продукує певні звуки, допомагаючи людям з погіршеним зором друкувати. And I will skip this. And the last one, services and communications. I think this is the area that we need to improve because we have a library staff, a liaison librarian in charge in the disabled serve people with disabilities. But I think the librarian do not have enough knowledge about of the library disability, how to communicate with them, for example, using sign language.
Так, ті слайди я теж пропущу для економії часу. Зупинимося на послугах та комунікації, не дивлячись на те, що я перерахувала, що в нашій бібліотеці є така гарна кількість інструментів і можливостей для вільного доступу для людей з обмеженими можливостями. Все ж таки на перше місце виходить робота бібліотекарів, і в цьому питанні хочу зазначити, що бібліотекарі ще мають недостатньо знань, навичок та розуміння, як саме працювати з категорією читачів, користувачів, вибачте, з обмеженими можливостями. And for others, it's okay. So I come to the gap between the implied and the real condition in the library. Mostly we have a problem, not really problem actually, but on the physical aspect that we have, we admit that the library building has no an elevator, and this is important because we have usually physical disabilities, but it's not easy just to change this to buy elevator. We also have deaf users, but we still not focus on this type of disability. So I think this is our homework. And also, the library does not have an automatic door opener, but the library always open the door, the main entrance. So everyone can enter the library easily. Тож, підсумовуючи все, да, ще раз пройдемося по фізичному аспекту доступності. Поки що немає в бібліотеці автоматичних працюючих дверей, а також користувачі з погіршеним слухом, яких в нас зараз 35, також для них мають бути окремі можливості створені фізичні і для використання послуг, такі як відеоколекції з субтитрами, і також. Але в нас, як я казала, це наше таке досягнення, що в нас є, ну, спеціальне місце, да, для роботи. Такий куточок для роботи людей з обмеженими можливостями, він це нам дуже допомагає. For the surface area, for the reference services, the in-person reference service for people with disability is not provided because the reference service is in the second floor. But usually we use social media, WhatsApp, and Instagram to communicate with the students, student disabilities. А щодо надання послуг, то коли здійснюється реєстрація, ця послуга реєстрації користувачів, вона не відповідає стандартам для користувачів з обмеженими можливостями. Здебільшого ця послуга здійснюється через соціальні медіа, які так WhatsApp, Instagram. Також в бібліотеці немає великої друкованої там колекції, проте наша бібліотека надає технологічну так допомогу, ну, з цього приводу. And the library does not have a screen collection. Usually this is for elderly people or for vision. But we provide assistive technology instead. So they can use our technology to access our collections and services. І як я вже зазначала, що працівники бібліотечні також мають підвищувати свої знання та здатність комунікувати з користувачами з обмеженими можливостями, зокрема з порушенням слуху, для того, щоб краще розуміти їхні потреби. And the last one is that the library staff need to improve ability to communicate with staff so for a better understanding of their needs. Так, тому що, як я вже теж говорила, тому що головне все ж таки це персонал бібліотеки, який запроваджує ці послуги. And the conclusion, and so.
persons. Although it's industry currently recent, we at MAPRI is quite to provide accessible products and services for ourselves. В якості висновку хочу зазначити, що бібліотека має запровадити доступність своїх фондів, колекцій та послуг для всіх користувачів, включно з користувачами з обмеженими можливостями. Проте бібліотека вже відрегулювала свої особливості під стандарти ІФЛА, зокрема стосовно надавання послуг користувачам з порушенням зору, а також з фізичними вадами. That enable this our user to access the upper force, and also we need to train the librarian, so who in charge in the lab digital corner to give a better benefit service. Залишаються дві такі речі, так, які ще мають бути покращені для розширення доступу. Це, по-перше, доступність ліфтів, так, як вже проговорювали, які мають бути належним чином оснащені, а також відповідно підготовлений бібліотечний персонал, зокрема ті, які працюють в цьому спеціальному куточку, місці, так, для людей з обмеженими можливостями, для того, щоб такі користувачі отримали максимум вигоду від послуг. So that's all my presenters. And if you have any questions, just ask me. Thank you very much for the attention. Тож, це вся моя презентація. Дуже вам дякую. Щиро дякую. Авторі і спікеру Мар'ян за таку насичену, конкретну, дуже актуальну доповідь. Я би хотіла ще акцентувати увагу учасників конференції, ну, на українських реаліях. Якщо ми бачимо, що на сьогодні Мар'ях співавторами підкреслили, що в Індонезії майже 1 мільйон людей з обмеженими можливостями disability. Thank you so much, Ms. Maria, for your such a detailed presentation. I would like to draw especially our Ukrainian participants' attention to the fact that if Ms. Maria mentioned that in Indonesia they have almost 1 million people with disabilities. І на цьому шляху величезний вже зроблений багаж доступності бібліотеки Державного ісламського університету. And to improve the situation and on its way, your library, the library of your university, has done great many things for that. То бібліотекам українських закладів вищої освіти обов'язково потрібно буде кому розпочинати, кому продовжувати цей шлях. But I would like to emphasize that our Ukrainian libraries will have, some of them will have to start that way to accessibility, some of them will have to continue that way. Тому що згідно статистики Ради національної Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй на 1 січня 2024 року, це більше ніж півроку тому, було підкреслено, що від початку повномасштабної війни в Україні, тобто від 24 лютого 2022 року, отримали поранення 19 289 цивільних
цивільних українців. І кожен з них після реабілітації має повне право прийти до університету на навчання або на підвищення кваліфікації, або на перекваліфікацію, і працівники українських вишів повинні, бібліотек українських вишів повинні бути обов'язково до цього готові. Because I would like to mention that according to the statistics for January the 1st, 2024 this year, so we in Ukraine, as the result of the war of Russia against Ukraine, we already have more than 19,000 injured civilian people who have right to after rehabilitation, who have right to come to universities for study or for requalification. And our libraries and librarians should be ready to provide qualitative services and accessibility to such people. Дякую, питань немає. Дуже дякую. Thank you so much. No question. Thank you again.